15 перехистків для ВПО в регіоні облаштували за підтримки Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. За півтора року такі місця компактного проживання з'явилися в різних громадах 4 районів краю. Зокрема, такий осередок запрацював в Мстичеві, що на Хущині. У нас зараз є переселенці у нашій громаді. Зараз всі на теперішній час проживає більше 500 чоловік. Це у приватному секторі. І маємо десь 60 чоловік ще в комунальних установах. Маючи таке приміщення, на це відгукнулася наша Закарпатська воєнна адміністрація. Курірував більше це заступник голови адміністрації Петро Петрович Добромирський. Була доволі велика потреба у перехистку для внутрішньопереміщених осіб, каже Мирослав Зайкан. Дуже багато внутрішньопереміщених поселилося по селі, прийняли люди. Але дякувати Богові на даний час і дякувати всім спонсорам і всім, хто допоміг нам у цьому зробити такі красиві приміщення. І як тільки буде потреба, як тільки буде, що нам це людям потрібно, ми готові прийняти хоч і сьогодні, тому що ми до цього готові. Ми для того робимо, щоб люди не чекали десь в якихось пунктах, а щоб зразу на місце прийшли, поселилися, відпочили, помилися. Ремонтні роботи в установі виконала благодійна організація з Нідерландів «Зоа Інтерна», яка надає допомогу постраждалим внаслідок війни. Яка провела ці ремонти? Червоним Хрестом, Закарпатським обласним Червоним Хрестом забезпечено, оце, що ви бачите зараз, техніку, постільну білизну ліжками, упорядковану столову. Ну, є всі умови зараз зроблені для проживання людей. Шелтер складається з 9 житлових кімнат, у яких планують розмістити 28 осіб – кухні, душові та туалетні кімнати. Планувалося тут зробити десь на 50 ліжок місця для проживання внутрішньопереміщених осіб. А далі так, подумавши, що якщо зараз вже робити на більш тривале проживання, то зробилося зараз до 28 місць, щоб було просторно у кімнатах, щоб можна поставити віддільно шкафчики, можна холодильник поставити для кожної сім'ї. Прихисток старалися зробити максимально зручним, функціональним та затишним. Не можемо забезпечити їм їхнє, житло таке, яке вони втратили, але щоб могли в теплому, чистому проживати, тимчасово проживати. Чи вже наскільки кому потрібно. Наприклад, у нас у монастирі є такі сім'ї, які живуть уже з першого дня війни, які не можуть уже виїхати. Є, що виїжджають, але зразу на їхнє місце повертаються другі. Кому потрібно ця допомога. Житло вже готове до поселення. Шелтер матиме розвиток. Перший етап – прихисток. Другий – інтеграція людей у населеному пункті.